Прекрасно, дякую. Фільм «Добуш» не являється класичним байопіком чи фільмом документальним. Будь-яке кіно – це завжди міф, це завжди історія, яка має надихати глядача, це завжди, ну, пригода має бути. Але фільм я будував, звичайно, вивчивши велику достатню кількість матеріалів, історичних, документів. Я консультувався з істориками багатьма і в різних країнах. Це кіно вже робить історію не тільки українського кінематографу, а це робить історію України в принципі. Це на рівні з Параджановим, з фільмами Каличука. Це етапне кіно, епохальне. Це зріз епохи. І тут бути в цьому кіно одночасно і дуже почесно, і дуже відповідально. Це фільм про те, що ми українці. Ми любимо свою землю, ми любимо свою свободу. І ті, хто приходять на нашу землю зі зброєю і забирати, треба їх в цю землю поховати. Я зіграла Марічку. Це кохана Олекси Довбуша, це реальна постать, яка записана там на сторінках історії, яка дійсно існувала, і їхня любов так само є в сторінках історії України. У мене була величезна перука, за рахунок якої мене зараз не пізнають практично. Весільний костюм, він був найважчим, тому що ось це, ось власне, що на постері, ось ці згарди і намиста важили близько 6 кілограм. І були дуже неймовірно дорогими. І в мене такі були просто сліди на шиї, такі просто вмятини. Довбуш – це той, знаєте, як в багатьох народах є дух нації. Дух, який уособлює в собі всі чесноти цієї нації. От довбуш – це для мене цей дух української нації, який має всі чесноти. Він красивий, він харизматичний, він готовий до боротьби, він бореться. Майже 10 років після фільму «Поводир», до речі, прем'єра якого була тут, в Одесі, на Одеському фестивалі, от, власне, це десятиліття забрало в мене роботу над фільмом.